какое-то время, пока не придут те, кто с тобой ехал. Начался обстрел, мы вдвоем запрыгнули в этот самый. Запрыгнули в танк. Да. Все, стрелять мы не стреляли, мы ничего не знаем там. Тебя насильно забрали в армию? Да, получается, меня забрали насильно, потому что я шел по улице за продуктами домой. Какого города? В Волчевске. Ты не хотел воевать? Нет, не хотел. Там всех так забирают? Большинство всех. Так, з перших вуст, що, як говориться, почули ми одного з бійців так званої ЛНР, які зараз воюють проти українців. Українці дають відсіч, так? І тут варто зазначити, що на фоні ми чули, як СБУ так допитує цього полоненого, зокрема, і лунають постріли. Що ж, Георгія Мазурашу доєднуємо скайпом, народного депутата України, «Слуга народу». Радий вас бачити. Взаємно. Пане Георгій, вітаю вас. Скажіть, сьогодні від сім'ї не відволікаю вас? Ви вже поспілкувалися хоча б? Все нормально. Ми працюємо всі, як можемо, і сім'я теж всюди, де можна. Шукаємо, де чи можемо бути корисними в цей момент. Всі, як і всі громадяни України, свідомі, нормальні. Абсолютно правильно. Чіпляємося до всі роботи, де можна допомогти чимось на перемогу. Так, пане Георгій, я хотів би почати з вами дискусію з цього звернення президента, свіжого звернення президента України Володимира Зеленського до британського парламенту. І от поставив я це запитання Андрію Реві, не вистачило часу, не встиг відповісти. Скажіть, а чи може це сприяти якісь більш плідні комунікації, зокрема Британії, так і решти парламентів і урядів інших країн, для того, аби організувати якийсь саміт і от, знаєте, таке вольове рішення ухвалити без НАТО і закрити небо над Україною? Ви знаєте, я лише фрагментально там подивився дещо і якраз встиг лише обговорити з рідними, знайомими, з друзями, що якраз тепер ми маємо той час, коли слава Україні говорять і кричать інші, і це дуже приємно. Ну і героям слава, звісно, що завжди актуально. Я думаю, що в ці дні героїчні для нашої країни, для наших захисників і українського народу, промови і звернення, зокрема, президента України Володимира Зеленського, на мою думку, мають дуже великі шанси серйозно впливати на чиїсь інші рішення, чиїсь інших. Мені трішечки незручно за наших партнерів західних, в якому плані. Звісно, що ми не втомлюємося повторювати слова вдячності за всю допомогу, яку вони нам надають. Але от я днями побачив в історії, там, да, в Фейсбуці, у одній з відомих телеведучих українських, таку картинку, де, ну, умовно, наша армія там прикриває так від ракет, від бомб країну, так, а поруч стоїть, ну, якби, умовно, НАТО, да, з щитом, так, і просто з закритими очима. Це доволі така, да, картинка промовиста. Тобто незручно за цивілізований світ, що вони допомагаючи, але все-таки, ну, не знаю, чомусь не наважуються на якусь вирішальну допомогу, на те, про що ви кажете, про те, щоб допомогли нам закрити небо від агресора або від агресорів. І це було б, можливо, якраз на даному етапі вирішальним внеском у перемогу добра над злом. Я дуже сподіваюся, що звернення і ці такі глибокі слова Володимира Зеленського доберуться до сердець тих, які можуть впливати на рішення на Заході, в цивілізованому світі. Вони мусять зрозуміти, що навіть якщо, можливо, вони не бачать якоїсь небезпеки для їхніх країн зараз, в близькій перспективі, можливо, вони там думають, що, ну, наприклад, там Путін, його оточення мають за мету, наприклад, лише там покласти на коліна, якось завоювати Україну і все, і на цьому все. Навіть якщо б вони були впевнені в тому, що російські агресори не підуть далі України, дивитися
стояти поруч і дивитися в цей час, як мирну країну, світлу нашу мирну країну атакують ракетними бомбами, авіаатаками і так далі. Це просто це цинічно і неправильно. Тобто я не знаю, як після такого можна взагалі там далі дивитися комусь в очі. Це не моє переконання. Це все одно, ну це якщо так опустити на якийсь там побутовий рівень, це якби, знаєте, коли там іде якась компанія хлопців, і там, не знаю, 30, беремо так, для якогось символічного числа, да, в цій ситуації, ага. І дивляться, як один кремезний хлоп ображає там бабусю, дідуся, дітей, там, жінок, а вони дивляться збоку і кажуть, ну, давайте ми так зробимо, щоб якось цей конфлікт не перенісся на нас, тому що він ж, бачите, він такий, якби кремезний, а раптом нам щось буде. Да? Тобто це якось виглядає ну, не дуже гарно, скажімо так, з їхнього боку. І я дуже сподіваюся, що от якраз Володимир Зеленський, який зараз, як і кожен українець, бо зараз, до речі, актуально згадати цей вислів Володимира Олександровича про те, що всі ми президенти. Да? Тобто зараз, напевно, от такими президентами, якими ми пишаємося теж, ну, ним пишаємося як президентами, як лідером нації зараз, от такими, напевно, якраз актуально почуватися всім тим громадянам України, які так чи інакше, хтось із зброєю в руках, хтось там подаючи, хтось готуючи, хтось рятуючи, хтось допомагаючи. Всі, які працюють на оборону і на перемогу нашу, вони можуть почуватися от саме такими гідними президентами. І слова його і інших наших співгромадян, які от саме так працюють зараз в авангарді всього людства, вони мали би досягати мети по ту сторону, скажімо так, в даному разі. Я сподіваюся, можливо, і по ту сторону навіть з того боку, да, барикади цієї між добром і злом. Пане Георгій, перерву вас ненадовго. Василь Кіф, повітряна тривога. Знаємо, як діяти. Без паніки прямуємо в укриття з тривожним чемоданчиком, валізкою. І потім за 10-15 хвилин після відбою повітряної тривоги прислухаємось і тільки тоді виходимо, якщо загрози немає. Так, пане Георгій, я хотів би... Давайте ви продовжите, я вас перебив, вибачте. І потім по кінцю відповіді поговоримо про закордонні справи, які от озвучив Дмитро Кулеба, прошу. Тобто я дуже сподіваюся і вірю в те, що ці слова від людей, які мають моральне право це говорити в ці дні важкі для людства, не лише для України, а в першу чергу для України, звісно, що вони зможуть доходити до тих сердець і душ, які можуть впливати на зміну, як на Заході, від якого ми чекаємо саме от вирішальної дієвої підтримки в плані от закриття неба від агресора. Так, до речі, і по ту сторону барикад, тому що в тій ж Росії, я до речі, абсолютно не хочу там бути наївним і думати, що там більшість росіян там засуджують агресію проти України. Хоча я сподіваюся, що так воно є, ну, по-людськи сподіваюся, да? Але дивлячись на те, що робиться там і деякі репортажі з Росії, то там, ну, можуть бути сумніви, але я впевнений, що там достатньо адекватних людей, як я чую там від знайомих, яких я теж прошу комунікувати по можливості, якщо мають там родичів, знайомих в Росії, спілкуватися, доносити правду. І я чую, що вони говорять, що навіть ті, які так чи інакше знаходять можливість десь побачити там, да, почути, побачити правду про події в Україні, вони констатують, що від нас майже нічого не залежить. Тобто вони, на жаль, на даному етапі ще не можуть почуватися такою тою силою, такою народною, якою зараз є український народ і продемонстрував всьому світу, що може, да, великий народ. Так, пане Георгій. Російсь, да. Так, тут просто влучно ви сказали. І вашу тезу цю, і тезу Володимира Зеленського підтримує Борис Джонсон. Маємо свіжу цитату, я перекладатиму її з російської мови, тому перепрошую за, можливо, якісь русизми. Ніколи раніше за всі століття нашого парламентаризму і демократії не чув вдома таку промову. Сьогодні дуже гордо звучить
у вільному світі, в усьому вільному світі, я українець. І він це сказав по-українськи. І тепер час відкласти у сторону всі наші разногласія. І я так висловлюю загальну думку про те, що коли я кажу, що необхідно санкціями, зокрема, тиснути на Росію в подальшому. Так, дивіться, що це може бути. Знаємо, що і Британія, і Британія до кінця 22-го року припиняє користуватися нафтою російською, а Сполучені Штати Америки вже ухвалили рішення не використовувати і не купувати нафту у Росії. Я думаю, що розбіжності в даному разі не мало би бути взагалі в цивілізованому світі. Тобто вони мали би зробити все-все-все залежне від кожного, щоб якнайшвидше припинити той жах, який відбувається нині, дикість у 21 столітті в центрі Європи. І увімкнути всі дієві засоби, тому що особливо там керівники держав, урядів, парламентів, вони, дипломати та досвідчені, вони чудово розуміють, які санкції, яким чином діють. Так, ми констатуємо те, що ситуація в Росії, за інформаціями там з тих відкритих джерел, сильно погіршилася в плані економічному, в плані соціальному. Ми бачимо там, що багато, починаючи від самих верхів, які найшвидше розуміють, що робиться і до чого це все йде, та і потім поступово опускаючись до нижче, вже до менш поінформованих, можливо, верст населення, вони розуміють, що робиться, і я думаю, що у багатьох з них, у кого багато інформації, розуміння, що далі може бути з їхньою країною, в принципі, напевно, паніка. Але нам від цього не легше в тому сенсі, що уже зараз ці хвилини, секунди, коли ми з вами говоримо, десь в іншому куточку нашого тіла, нашої країни відбуваються обстріли, авіанальоти і так далі. Тобто, тому наліти, вибачте. І це все призводить до людських жертв. Це найважче сприймати ці всі історії. І якщо б навіть ті, пане Георгій, давайте я пропоную вам трошки перепочити, я зачитаю інформацію, ви просто попийте водички. Я зацитую слова Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України. Він готовий до зустрічі з главами МЗС Росії та Туреччини в Анталії. Про це він заявив в ефірі телемарафону. Попередню зустріч запланована на 10 березня. За словами Кулеби, він налаштований на відверту розмову з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Кулеба додав, як піде діалог залежить саме від Лаврова. Процитую, якщо він налаштований на серйозну розмову, ми поговоримо як дипломат з дипломатом. Якщо він почне повторювати ту саму абсурдну пропаганду, то почує від мене сувору правду, на яку заслуговує. Кінець цитати. Пане Георгій, я думаю, що це буде цитата про русський корабль. Я теж думаю, хоча згідний, що нам, як можливо, на даний час якраз нації лідеру у світі слід було б, можливо, показувати приклад і в сенсі чистоти мови, тому що всі ми розуміємо, про що йде мова, коли ми використовуємо там і на білбордах, там чи сітілайтики, знаєш, оці слова, так? Але я думаю, що як гідна нація, гідний народ, гідна країна, ми навіть тут можемо бути вище і вказувати їм напрям літературної мови, і це теж буде нормально. Я дуже радий, що наш міністр закордонних справ от так, на мою думку, влучно висловився про перспективи цих перемовин. Ну, іноді, знаєте, я десь критично ставився до певної частини роботи наших дипломатів, і згадуючи весь час той вислів про те, що поки говорять дипломати, мовчать гармати, а якщо гармати стріляють, значить недопрацьовують дипломати. В цій ситуації, от пана Дмитра, я підтримую повністю, те, що він говорив, його цитати, це в принципі те, що я хотів би почути від міністра закордонних справ сьогодні,
і як громадянин країни, і як народний депутат. Молодець. Але я дуже сподіваюся, що справді і по той бік справді знайдеться хоч щось людське для того, щоб, як казав Дмитро Кулеба, щоб відбулася все-таки предметна фахова розмова, тому що ну не можна ж так, не можна не вливати все-все-все навколо. Вони ж все-таки, хоч агресори, злочинці багато хто з них, але все-таки люди, всі ми під Богом ходимо, вони мусять якось зупинитися і зупинити це божевілля, що вони творять в Україні. І от я говорю про те, що про комунікацію з російською стороною в плані там такого людському, там, да, між родичами, між знайомими, міжнародною, скажімо так. І я справді дуже сподіваюся, що ті росіяни адекватні, які розуміють, що робиться, вони почнуть усвідомлювати, що так, 1, 2, 3, 10 – це не є силою, і навіть там, коли виходять якесь там тисячі чи кілька тисяч на якісь акції, так, їх там, їхні правоохоронці там, виконуючи, звісно, що команди запаковують ті автозаки і так далі. Але це ж величезна країна, і якщо вони зрозуміють, що вони можуть вийти справді масово на вулиці, починаючи, можливо, від родичів тих військових, які займаються злочинною діяльністю і злочинно вбивають сьогодні невинних людей в Україні, і разом з тими авторитетами російськими, митцями, спортсменами, представниками інших сфер, які мають деякі з них там десь і світове ім'я, щоб вони об'єдналися. І вони точно можуть переламати теж ситуацію в середині країни. Це точно. Тому що верхівка владна, ну, як би то не було, так, ми ніколи, очевидно, що не зможемо пробачити це все винуватцям. Але все-таки, ну, все-таки ті керівники російські, вони ж теж служать, вони обрані, вони служать там людям, народу, які вони мають вести кудись там, а вони зараз ведуть його глибоко вниз, там, за нижче плінтуса. І я сподіваюся, що можливий такий ну, переворот, скажімо так, в свідомості і з подальшим переворотом ситуації. Я не кажу, що можливий там саме державний переворот, хоча це теж не виключають, і фахівці, там, експерти, навіть прогнозують деякі там. І я не виключаю, що хтось, або думаю, що багато хто з росіян тепер думають над планом, як би заробити тих 10 мільярдів доларів, так, або інші винагороди, які я можливо, пропустив. Я думаю, що ціна буде рости там, так, тих гонорарів, так, які пропонують. Пане Георгій, я думаю, що це теж так. Да. Я просто, знаєте, ну час добігає кінця. Я не можу в цей день так захисту прав жінок і забирати у Тані ефірний час, оскільки вона зараз готується до ефіру. І не можу вас забирати у вашої дружини і у ваших дітей. Я вам дуже дякую сердечно, що були в ефірі телеканалу «Укрлайф», доєднувалися до нас. Бережіть себе, бережіть родину. Все буде Україна. Дякую, що доєднувалися до нас скайпом. Дякую величезне всім жінкам, дівчатам, українкам. Вони найкращі. Величезне дякую в цей день. Дякую вам дуже. Георгій Мазурашу, народний депутат від «Слуги народу», був з нами протягом 20 хвилин. Що ж, я переконаний, що у День захисту прав жінок Таня Будь не дасть себе образити і дасть відсіч на інформаційному фронті. По тому, як ми послухаємо жінок, які звернулися до російських солдатів, тут у студії працюватиме для вас вона. Ну що, російські солдати? Ти думав, українські дівчата будуть тебе з квітами зустрічати? А ми готові шанці копати, дрова рубати і готові стріляти. Чуєш, сволота? Стріляти. Здайся, поки не пізно. Знай, хлопчику, що у наших дівчат яйця міцніші, ніж у ваших солдат. З 8 березня, дівчатка. Слава Україні!